Power. Мережа супершвидких і надпотужних зарядних станцій. Заряджай свій рух за лічені хвилини. Quick Power. Офіційний партнер ПФЛ 2023-2024 років. Капітан команди і 99-й Роман Гагун. В опорній зоні номер 88-й Ілля Гулько, а в центрі поля Керованим силам України. Ми приєднуємося до цих слів подяки. Олександр Козак, 10-й. На вістрі атаки Артем Сітало, номер 17-й. Головний тренер Владислав Лупашко. Так от, з турніру... Станіслав Нурі, 23-й номер. Шершень Михайло. Ближе! 7-й номер. Козиренко Юрій. Номер 20 Михайло. Ближе! 7-й номер. Козиренко Юрій. Номер 20.
Ефір цифрової доби – це швидкість та командна гра. Будьте у грі з телеканалом Ukraine World News, офіційним медіапартнером професіональної футбольної ліги сезону 2023-2024 років.